Зранку 27 вересня о 10-й годині від Володимирського майдану стартував забіг здорової молоді. Організатором даної акції стала Лубенська міськрайонна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» та молодіжні громадські організації «Студентська свобода» та «Сокіл». Метою заходу є популяризація здорового способу життя, популяризація заняття спортом, тобто проти наркотиків, проти алкоголю, проти сигарет, за здоровий і розумний спосіб життя. Бо найголовніше, крім фізичного і пропаганди фізичного способу, фізичного здоров'я, потрібно пропагувати і розумний спосіб життя, тобто щоб люди себе вдосконалювали і розумово, і духовно, і тілесно. Тобто щоб люди читали розумні книжки, спілкувалися з розумними людьми, влаштовували цікаві акції, як на кшталт сьогоднішньої, щоб розвивати своє тіло і так далі. Стосовно того, хто бореться проти нездорового способу життя, такі організації, як ми в Лубнах, дуже приємно, що прийшли такі от люди за великим рахунком, нормально якби для Лубен, тим більше зараз, можливо, ще хтось тянеться. Є люди, які готові допомагати, які готові боротися проти алкоголю, тютюну і так далі. Показати приклад здорового способу життя та патріотизму зібрались близько 30 людей. Колоною по 4 чоловіки з прапором нашої держави та Всеукраїнського об'єднання «Свобода» з вигуками «Слава Україні» та «Україна понад усе» молоді люди бігли вулицями Лубен. Пробігаючи разом з активістами, я помітив неабияку підтримку серед перехожих. Люди віталися, махали руками, фотографували або навіть покидаючи свої справи, також кричали «Слава Україні!». Забіг на 2 кілометри починався від Володимирського майдану до площі Ярмаркової, потім завернув у бік міської ради на вулицю Ярослава Мудрого і від шпиталю інвалідів Великої Вітчизняної війни Старотроїцькою вулицею повернувся знову на Володимирський майдан. На самому майдані після невеличкого відпочинку заступник голови Полтавської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Микола Біляєв запропонував присутнім зробити фізичні вправи. Розім'явши руки, ноги, спину та голову, присутні зібрались у коло та, обійнявшись, дружньо поприсідали, після чого закінчили фізичні вправи віджиманням від землі. Після цього перед молоддю виступив наш героїчний земляк, військовослужбовець, учасник антитерористичної операції Віктор Сивуха. Він розповів, що майбутнє України за здоровою нацією. Дуже радісно бачити, що є люди, які підтримують здоровий спосіб життя у місті. Не палять, не бухають, як більшість населення молодого. Повірте, здоровий спосіб життя дуже допомагає там в АТО. Тому що там дійсно важко. І здоровий спосіб життя, як ніщо інше, допоможе вам, якщо прийдеться, захищати нашу Україну. Ситуація в АТО на сьогоднішній день важка. Що б вам не казали по телебаченню, важко. Українська армія з честю витримала натиски російських військ і псевдо, скажімо так, сепаратистів, які апріорі є російськими найманцями. І на сьогоднішній час вона дуже потребує таких сильних духом і тілом хлопців і дівчат, як ви. Дуже вам дякую і сподіваюся, що якщо прийдеться, ви будете гідною зміною нам. Дякую. Для молоді подібний забіг залишив багато яскравих вражень. І вони закликають своїх однолітків обрати правильний шлях у цьому житті. Я сьогодні взяв участь у акції, тому що я вважаю, що треба вести здоровий образ життя, щоб, якщо що, в будь-який момент могти захистити свою родину. Ну і щоб бути в фізичній формі, як тілом, так і духом. Нашій країні потрібна здорова молодь, а не та, яка молодь, яка п'є, курить і ширяється. Вибачте за це слово. Ми потрібні самі, нам потрібно будувати свою державу сильною, здоровою та могутньою. Мене турбують проблеми нашої молоді, що молодь курить, п'є на лавочках, тобто постійно займається такими нехорошими речами, там крадуть, там лазять по стройкам, там займаються там
наркоманії, там, всякими курінням всяких поганих речей. Я хочу, щоб наша молодь була здорова, сильна духом, вихована, щоб кожен задумався над тим, що здоров'я, сила духу – це перше, що повинно бути в кожному, а не там покурити, попити, там, це зможе, так сказати, і дурний. А розумні люди повинні займатися спортом, виховувати своїх дітей до кращого життя, повинні вчити дітей бути культурними, не кидати сміття з вікон, там, не на річках не залишати, це моя основна проблема, турбує мене, на річках не залишати сміття, тому що зараз просто страшно виходити на річку, тому що там закидано все сміттям. Тобто, я за здоровий образ життя і за чистоту в місті. Паралельно цього ж дня аналогічний забіг проходив і в місті Полтава. І в майбутньому активісти будуть намагатись залучати до здорового способу життя якомога більше людей. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».